U17, гра за третє місце. Відбірковий етап першості Одеської області з баскетболу 3-3. Стріт гейм Одеса. Ніжнівенці і Шуруповерт. Счет 2-0 впереди Шуруповерт. Thank you.
ну что ж, иждивенцы, шуруповерт. 6-11 впереди шуруповерт, осталось 50 секунд. Это матч за бронзу Ю-18. Давайте поаплодируем, шуруповерт становится бронзовым призером и будем наслаждаться финалом категории Ю-18.